Доброго дня, колеги. У нас сьогодні прес-конференція заступника керівника Офісу президента Ярослава Шурми. Основні теми цієї прес-конференції – це, власне, лондонська конференція з залучення інвестицій, це угода з BlackRock компанією, а також вчорашня зустріч з бізнесом. Тобто, Ростислав Ігорович зараз розповість, що саме сталося, а після цього чекаємо на ваше питання. Я постараюсь максимально коротко зробити вступ, для того, щоб максимально часу у нас було з вами поспілкуватися в режимі запитань-відповідей. Давайте, напевно, розпочнемо з Лондону. Перше, що важливо, що чим ця конференція відрізняється від всіх попередніх? По-перше, був дуже чіткий єдиний голос від всієї урядової команди, тобто ми їхали доволі погоджено, доволі з одними меседжами, тобто вже вибудувалась єдина чітка стратегія, така крос-секторальна стратегія по багатьох галузях і напрямках в економіці. Друге, всі бачили, що була дуже сильна політична підтримка від всіх наших партнерів, є чіткі зобов'язання по сумах, причому не на один рік, а довгострокова підтримка. Третє, прийняті певні такі фундаментальні прецедентні рішення, які стосуються заморожених активів. Як ви знаєте, є величезна кількість заморожених активів, але щодо стягнення процес активно рухається лише в Україні. В інших юрисдикціях поки що немає великого руху. Є перший прецедент, була заява про те, що по крайній мірі будуть спрямовані на відбудову України доходи від заморожених активів. Якщо говорити попросту, то ви знаєте, що в системі Євроклір є заморожених близько 200 мільярдів, еквівалент 200 мільярдів євро. Враховуючи поточний рівень процентних ставок, вони заробляють близько 3 мільярдів в річному еквіваленті. Тобто про цю суму йшла мова. Ви знаєте, що було там зроблено, фактично оголошено про запуск українського фонду відбудови, фонду розвитку, який ми робимо разом з підтримкою компанії BlackRock, JP Morgan та McKinsey. Були проведені перші глибокі дискусії по окремих секторах, таких, зокрема, як зелена металургія. І що дійсно відрізняло там, фундаментально цю конференцію від попередніх, це те, що дійсно був міжнародний бізнес. Оскільки на попередніх конференціях у нас присутні були переважно політики і представники все-таки локального бізнесу. Тут були представники десятків, можливо, навіть понад сотні корпорацій з різних країн світу, від Японії до Сполучених Штатів, Великобританії, європейських корпорацій. Що поки що, чим не можна похвалитися, але це абсолютно закономірно, на жаль, поки що ми не бачимо великого апетиту на інвестиції в Україні, і єдина причина – це є військові ризики, які неможливо ніяк поки що покрити в необхідному масштабі, оскільки мова ж йде не про проекти на десятки сотні мільйонів доларів, а на десятки і сотні мільярдів доларів. І жодна система страхування військових ризиків цю проблему вирішити не зможе. Єдине, що може вирішити, єдиною найкращою страховкою є вступ до НАТО. Це буде дійсно справжньою гарантією для будь-якого інвестора. Це перший блок. Другий блок, як ви знаєте, вчора відбулася зустріч президента України з бізнесом. Основна мета була подякувати бізнесу за роботу, отримати зворотній зв'язок про те, які проблеми турбують бізнесу, які є бачення, пропозиції у бізнесу, на чому ми сфокусувались. Які питання найбільше піднімались. Це є взаємодія, певні проблеми, які виникають з правоохоронними органами, зокрема з податковою службою. Які проблеми виникають в процесі постачання на державу, тому що держава об'єктивно зараз є одним з найбільших замовників і клієнтів по дуже багатьох позиціях. Був прийнятий ряд рішень змінити деякі нормативні акти, які там не зовсім, скажімо так, створюють прозорі і справедливі умови для взаємодії вітчизняного виробника з державою. Були декілька пропозицій, які, зокрема, стосується планування і роботи, оскільки дуже важко планувати і будувати виробництво, коли оголошують тендер, через 2 місяці потрібно поставити якесь обладнання. Повинна бути якась більш середньо-довгострокова програма. Обговорювалися і була дана оцінка деяким державним ініціативам, програмам, таким як ініціатива податкової реформи, таким як програма «Єоселя», яка зараз запускається, такі як програма 579 і інші. Це, власне кажучи, що стосується зустрічі з бізнесом. І окремо, мабуть, певні коментарі по запуску фонду відбудови разом з компанією BlackRock. Дуже чітко потрібно зразу окреслити, це не є фонд BlackRock. Це є український
фонд розвитку і відбудови. Інструмент, який наша держава використовуватиме для стимулювання тих чи інших секторів економіки і для того, щоб давати поштовх бізнесу. Для аналогії, я думаю, дуже хороший проект був у післявоєнній Німеччині, це KfW, коли Німеччина створила власний інструмент і з його допомоги змогла дійсно надати стимул дуже багатьом ключовим секторам економіки, які сьогодні, по суті, є основою всієї фінансово-економічної системи Німеччини і є одним із найпотужніших, найсильніших у світі. А компанії такі, як BlackRock, як JP Morgan, як McKinsey, а також інших великих фінансових корпорацій, ми залучаємо як консультантів та потенційних партнерів в реалізації цього проєкту. Чому ми це робимо? Тому що, давайте об'єктивно, ми не можемо лише покладатися на міжнародні фінансові інституції, такі як ЄБРР, такі як Міжнародна фінансова корпорація та інші. Вони, безумовно, роблять велику справу в Україні, роблять великі кредити, але ми є суверенна держава, і ми самостійно повинні визначати пріоритети, ми самостійно повинні регулювати темпи, інтенсивність, з яким ми запускаємо ті чи інші ініціативи. Не завжди вони готові брати на себе відповідні ризики, тому що якщо ви подивитесь зараз на портфель цих компаній, цих міжнародних фінансових інституцій, якби ЄБРР, ми бачимо, що вони все-таки працюють більше з державним сектором економіки, оскільки це є менші ризики. Вони дуже рідко йдуть в акціонерний капітал, вони працюють з борговими інструментами, там, де вони працюють з приватним капіталом, це зазвичай найменш ризикові інструменти, такі як торгове фінансування. Це дуже рідко інвестиційні продукти. От. І плюс ми вважаємо, що є надзвичайно великий потенціал з одного боку залучення тих партнерів, яких не залучає до фінансування ЄБРР IFC в інших частинах, куточках світу, яких саме я поки що публічно не буду озвучувати. Як будуть перші домовленості, ми обов'язково про це скажемо. І з точки зору, власне кажучи, мультиплікатора, ще й основним критерієм ефективності роботи таких фондів. Тому що наша мета на кожен долар коштів партнерів, які ми отримуємо, отримати максимальну кількість доларів приватного капіталу. От. І коли створюються такі ініціативи, вони якраз продукують в тому числі конкуренцію між відповідними інституціями і призводять до того, що вони є більш винахідливими і інноваційними з точки зору різних фінансових інструментів, як краще мультиплікувати цей капітал, який вони отримують від донорів і країн-партнерів. В мене щодо вступу коротко все. Я пропоную в режимі питань-відповідей максимально поспілкуватися. Перепрошую, один плюс один, тому що там колегам потрібно буде раніше від'їжджати. Будь ласка. Якщо чесно, я не володію там такими детальними операційними технічними моментами, які оцінки були внутрі компанії, там інші оцінки. Знаю, що якась оцінка робилась на етапі націоналізації, оскільки це необхідний елемент, скажімо так, бачите, ви мене збили націоналізації, не було ніякої націоналізації, процесу військового вилучення, оскільки це є обов'язковий елемент такої процедури, коли будь-яке майно вилучається за потреб Збройних сил України, чи це автомобілі, чи це якісь об'єкти нерухомості, чи це корпоративні права, обов'язково є оцінка. Тому, наскільки я знаю, така оцінка робилась, які результати, я відверто просто не знаю. Добре, будь ласка. Скажіть, будь ласка, багато шуму не робила ваша заява в Лондоні стосовно відмови від готівки? На якому етапі і що це було, як це відіб'ється на боротьбі з корупцією? І чи можна вважати те, що минулого року наприкінці була інформація, що планується ввести податок на зняття готівки? Чи означає, що це такий перший буде крок на цьому напрямку? І друге питання стосовно Нафтогазу. Чому Наглядова рада Нафтогазу досі не підняла питання про конкурс на голову компанії, правління компанії, і чи буде таке вскоро? Давайте так, перше питання велике, тому, мабуть, я не я просто всі, щоб розуміли, я його доволі детально розгорну зараз, щоб там не було жодних спекуляцій. Це, мабуть, займе там до 10 хвилин часу. Перше, раз ви його задали вже.
Значить, на жаль, відбулася дуже велика маніпуляція і спекуляція цим фактом. Але те, що це відбулося, говорить про те, що, напевно, питання дуже актуальне і дуже чутливе. Значить, що було сказано в Лондоні? Перше, було сказано про те, що ми аналізуємо такий досвід і сценарій переводу економіки всієї системи на кешлес. Це все, що було сказано. Для того, щоб чітко розуміти. І це дійсно так. Ми дійсно зараз аналізуємо і дивимося, чи можна і як це можна запровадити. Тепер щодо реакції. Перше, я можу точно сказати, що реакція, яка була в залі, де знаходилась величезна кількість бізнесу, як локального, так і міжнародного, так і представників міжнародних організацій, політиків, була надзвичайно позитивною. В той же час я бачу певні страхи, які виникли в нашому суспільстві навколо, скажімо так, однієї цієї теми, це навіть ще не рішення. Давайте тепер розберемося, чому виникають ці всі страхи. Перше, об'єктивно, люди не платять податки. Якщо ми подивимося на структуру того, як отримують наші громадяни доходи, то ці люди, які працюють в недержавному секторі, на жаль, до 60-70% не сплачують в повному обсязі податки. Ну, це факт. Це є елементарна статистика, достатньо подивитись споживчі витрати в економіці, подивитись суму офіційно виплаченої зарплати, скласти пропорцію і всі вийдете на ці цифри, які я назвав. Для цього не потрібно здійснювати якісь глибокі дослідження. Тому безумовно, що кожен громадянин переживає за це. Тому зразу можу сказати, що я зразу буду казати, яка є проблема, чому люди так реагують і як вона буде вирішуватись. Тому зразу скажу, що введення кешлес не йде мова про те, щоб це зробити якось різко в один момент. Це є доволі системний, комплексний підхід, ступінчастий, який буде стосуватися також, напевно, до десятка реформ в інших сферах. Тобто кешлес без комплексної податкової реформи, в тому числі, можливо, в тій редакції, яку ми почали обговорювати, з суттєвим зниженням податкових ставок, неможливе. Ну, тому що якщо перевести все в кешлес, то ну, просто або впадуть доходи громадян, суттєво тоді враховуючи ефективне податкове навантаження, або економіка може просто стати неконкурентоздатною. Тому це може обговорюватись лише в пакеті. Друге, це амністія капіталу. Неможливе запровадження 100% кешлес без повної і тотальної амністії капіталу. Якщо ми переходимо, то тоді всім людям, які мають накопичення, неважливо, як вони їх отримали, треба дати можливість їх легалізувати. Тобто запровадження кешлес можливо лише в парі з податковою реформою та з масштабною амністією капіталу. Друге, є переживання щодо, скажімо так, інфраструктури. Чи буде можливість здійснювати оплату, як будуть жити люди в селі, як буде з тим жити бабуся, там, пенсіонери і так далі. Теж відповідає. На сьогоднішній день ми готуємо проект з Укрпоштою. Я не буду поки що розкривати його деталі, я думаю, що ви про це знаєте в найближчі тижні. Основною метою якого буде 100% покриття всього населення України цифровими банківськими послугами. І 100% покриття всіх можливих точок продажу сучасними терміналами, в тому числі тими, які працюють в офлайн-режимі. Тобто має бути повна доступність всієї інфраструктури для кожного громадянина України в будь-яких умовах. А то, наскільки стабільна і стійка наша система навіть в умовах війни і в умовах перебоїв з електроенергією, я думаю, що всі переконались за останні півтора року. Наступний елемент цієї історії – це є навчання і підготовка людей. Тому що, ну, на жаль, всі ми мислимо стереотипами. Ми просто звикли так жити. Але це просто питання звички, навчання і, відповідно, далі зручності і безпеки. Тому що, насправді, робота з банківським продуктом, з цифровими грошима, вона є набагато більш безпечною і захищеною, ніж робота з готівки. Банально елемент крадіжок і якихось махінацій. Це є друге. Третій аспект цієї історії – надійність і гарантія для громадян. Безумовно, якщо ми громадян мотивуємо і стимулюємо переходити повністю в кешлес без готівку, вони повинні бути настільки ж впевнені в цифрових грошах, як вони впевнені сьогодні в паперовій гривні. Тоді мова йтиме про, ну, напевно, 100% гарантію держави про ці кошти, які знаходитимуться в тому чи в іншому цифровому вигляді.
Тобто з точки зору впевненості ситуація не повинна змінитися в гіршу сторону. Четверте. Чому потрібен кеш? Хабарі. І скільки би не було спекуляцій на тему, що хабарі вже давно перейшли в якийсь там безготівковий вигляд, біткоїни – ні. 99,9% хабарів, на жаль, до сих пір здійснюються в готівці. І це є факт. І на превеликий жаль, всі ми говоримо про те, що ми хочемо позбутися корупції, але коли справа доходить до, скажімо так, кожного з нас, то дуже часто виходить так, що надто велика кількість громадян, бізнесу, органів влади в тому чи в іншому, в дрібному чи в середньому вигляді задіяні ті чи інші передачі неправомірної вигоди. Це не, перехід в кешлес не дає 100% гарантії і 100% елімінацію корупції. Але це завжди залишає сліди. Завжди залишає сліди. І це робить боротьбу з корупцією потім значно простішою. Ну і п'яте, давайте говорити про конкретні приклади. Справді, сьогодні немає жодної держави, яка перейшла на 100% кешлес. Але. Є два але. Перший але. Є декілька успішних прикладів, які практично це зробили. Один з найуспішніших прикладів – це така держава, як Швеція. Цей шлях вони проходили доволі довго. Власне кажучи, працюючи з тими всіма сумнівами, які я щойно перерахував. І зайняв їм цей шлях близько 10 років. Але що потрібно врахувати? Світ почав розвиватись значно швидше. Цифрові продукти почали з'являтися і розвиватися експоненціальними темпами. Те, що відбувається в Україні в останні роки, і, зокрема, війна, вони дійсно пришвидшили весь цей процес. І це говорить про те, що ми цей шлях можемо пройти не за 10 років, а там в рази чи в 10 разів швидше. Але, безумовно, це не буде про один день, коли все змінилось. Це буде процес тривалої системної підготовки. З навчанням, з підготовкою інфраструктури, з відповіддю на ці всі питання, з поясненнями і так далі. Це є перше. А друге, а яка країна в світі зробила такий цифровий прорив, як Україна з стосунком Дія? Яка країна в світі зробила цифровий паспорт? Який же ж працює? І ефективно, і круто працює. Тому я вважаю, що це є наступний приклад, де ми можемо дійсно взяти найкращий у світі досвід, застосувати його в Україні, пришвидшити його в Україні і дійсно фундаментально змінити якість процесів всередині нашої держави. Так, а податок на зняття готівки чи буде перший? Давайте, ми коли буде готовий в нас детально покроковий план в цьому напрямку, тоді ми будемо його обговорювати з суспільством. Поки що жодного рішення про податок на готівку немає. А «Нафтогаз» у нас про… Чому наглядова рада досі не вирішила проведення питання про проведення конкурсу на ВОУ? І чому вона очікувати найближчий час таке рішення? Я думаю, що… Я вам відповім так. Наглядова рада прийняла всі необхідні рішення. Якщо ви хочете отримати офіційний коментар, я пропоную звернутися з офіційним запитом до «Нафтогазу». Ти вас представлятися. Будь ласка. Доброго дня, Олександр Крамаренко, журнал «Деньги». В мене два питання. Перше дуже коротке. Воно про наздогін цієї історії про кешлес. Чи плануєте ви ініціювати приведення українського законодавства про фінансовий моніторинг до європейських зразків, тому що зараз у нас воно значно більш жорстке, ніж в Європі. Якщо цього не зробити, то банки будуть змушені блокувати кошти по доволі дивним приводам. Це практика існує. І друге питання, воно, очевидно, буде потребувати від вас трошки більше часу, воно також коротке. Якщо б вам сказали, от у вас є, там, як то кажуть, три бажання, ну, як для золотої рибки, у відповідь на запити, на потреби бізнесу, які обговорювалися вчора, от що б вам хотілося б зробити, перш за все, для того, щоб бізнес почував себе нормально у спілкуванні з податківцями, митниками і силовиками? Ну, там 3, 4, 5, умовно кажучи, 20% рішень, які дадуть там 80%. Добре. Мені здається, на перше питання я практично відповів, да, коли детально відповідав на запитання Юрія. Ще раз, напевно, закцентую увагу, що введення кешлес –
без амністії капіталу і без зміни системи фінансового моніторингу неможливе. Тому, знову ж таки, якщо ми говоритимемо про 100% кешлес в нашій економіці, цьому передуватиме доволі глибока і справжня амністія капіталу. А що означає амністія капіталу? Це означає відповідні там зміни в фінансовому моніторингу на період амністії капіталу. І далі, що стосується функціонування цієї системи, безумовно, ми в рамках євроінтеграції будемо приводити її до стандартних європейських практик. Тепер щодо вашого другого запитання. Декілька речей. Перше, системне вирішення оцих всіх проблем з податковими, митницями, мені здається, дуже чітко окреслив президент у своєму програмному виступі на День Конституції. Це є повна цифровізація відносин. Тобто ми крок за кроком будемо, це займе, напевно, якийсь час, місяці, можливо, і декілька років, повна цифровізація взаємодії для того, щоб прибрати максимально людську взаємодію. Відповідно, фактори корупції і цей дискомфорт, який є в бізнесу. Тепер щодо взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами. Ми в найближчі тижні, можливо, місяць-два, напрацюємо концепцію, коли ми весь функціонал взаємодії з бізнесом попробуємо сконсолідувати в одному правоохоронно-контролюючому органу, для того, щоб не ходило по 3-5 органів до однієї ж компанії. Який це орган буде, поки що ствердно сказати не можу, але базовий варіант обговорюється, що це все-таки буде Бюро економічної безпеки. Зараз така гіпотеза проговорюється. Це друге. Третє. На превеликий жаль, не завжди виходить зробити прості якісь рішення. Тому що оцей дискомфорт, який виникає у бізнесу з правоохоронцями або контролюючими органами, він пов'язаний з глибинними проблемами тих чи інших секторів законодавства. Десь відбулася якась неправильна технічна дія в земельному законодавстві. Це спровокувало кримінальну справу, це спровокувало потім якісь, ну, можна сказати так, непропорційні слідчі чи інші дії у вигляді обшуків, у вигляді допитів і так далі. Можливо, відбулося якесь технічне порушення якихось екологічних норм, можливо, якихось пожарних норм, можливо, якихось податкових. Тому просто треба системно і глибоко зараз брати і лопатити всі оці напрямки законодавства і просто прибирати і дерегульовувати велику кількість оцих технічних причин, які надають можливість потім порушувати всі ці кримінальні справи. Тому що правоохоронці в 99% випадків формально праві. Ну от вони формально праві. Ну от як би вопиюще не здавався той чи інший кейс в бізнесі, що там до когось одного прийшли, до другого прийшли, так вони формально праві. Дійсно було порушення законодавства. Пряме. Дійсно передбачена така санкція за це. Чи пропорційна реакція правоохоронців? В багатьох випадках ні. І яка справжня мета там, того чи іншого правоохоронного органу чи конкретних працівників, які прийшли, теж, напевно, зрозуміло. Але порушення було. Тому треба працювати з корінною причиною, а це є дуже кропітка і тривала робота. Тому цифровізація, консолідація взаємодії в рамках одного органу і третє – просто методична робота з законодавством. Таля Кабуш, «Бізнес-телеграф». Ростислава, скажіть, будь ласка, бізнес дуже хоче розширення доступу до 579. Що буде робитися в цьому напрямку? І друге запитання у бюджеті. Буде передбачена якась підтримка виробника, можливо, по секторах, які ви бачите можливості в цьому напрямку? Дякую. Да, особисто скажу, що я великий противник прямої підтримки. Я вважаю, що програма «Архітектура 579» – це саме те, що потрібно бізнесу, будь-якому бізнесу. Далі питання вже тонких настроєк, як ми управляємо цією програмою. Наведу приклади. Почалась війна, треба було зробити посівну. Зробили фокус на аграріїв. Чи потрібно продовжувати зараз цей фокус? Мабуть, ні. Перші місяці війни – величезні перебої з поставками в торгові мережі, які дають там до 70% забезпечення населення продуктами і товарами першої необхідності. Розширили програму на торгові мережі, мільярди видані туди. Чи є потреба продовжувати це? Напевно, немає. Бізнес в торгових мережах стабілізувався. Далі.
Виникла проблема в енергетиці, зруйнували нашу інфраструктуру, прийняли рішення збільшити ліміти туди. Наступна проблема – релокація підприємств, стимулювання розвитку виробництва переробної промисловості. Напевно, треба розширювати фокус саме на ці програми, збільшувати ліміти, відкривати ліміти на якісь сектори і так далі. Проблема полягає в тому, що зараз це інструмент Міністерства фінансів. А питання, які ми з вами обговорюємо, це питання економічної політики. Тому тут, напевно, є невеличка нестиковка управлінська, але я думаю, що ми знайдемо якесь рішення. Тобто уряд повинен просто ефективно і швидко реагувати на потреби і на стратегію держави в економічній площині. І використовуючи 5-7-9 як цей інструмент. Зокрема, зараз по переробці, зокрема, зараз по релокації обговорюються ці питання, але рішення ще не прийнято. Відповідно, можливо, якщо будуть зроблені певні організаційні зміни, це буде відбуватись просто значно швидше і ефективніше. Так, будь ласка. Ну, давайте, Олег, ви тоді да, регулюйте. Олена Громаш, агенція Рейтер. Я би хотіла повернутися до от фонду відбудови. Ви сказали, що BlackRock і JP Morgan, вони будуть консультантами. Чи могли би ви тоді більш детально розказати, як ви збираєтесь наповнювати фонд? Це будуть гроші уряду України, інших урядів, інших держав і приватний капітал, коли він може прийти і в яких масштабах? Як? Дивіться, для того, щоб відповісти на ваше запитання, насправді, мабуть, треба було б вам показати певні там моделі, схемки, презентації. Бо на словах вони є, просто ми в цьому форматі це неможливо. Я попробую пояснити це на словах. Там є декілька слоїв капіталу. Значить, якщо ми говоримо про первинний, те, що називається seeding capital, ну, в фінансовій інфраструктурі, безумовно, ми будемо отримувати від урядів-партнерів, від філантропів, від якихось великих бізнесменів, які роблять те, що називається ESG-внесок в, скажімо так, відбудову України. А основний приватний капітал залучатиметься на етапі те, що називається в фінансах блендінг, сумішу. Коли Український фонд розвитку ідентифікував ті чи інші проекти і за рахунок власного капіталу зобов'язався чи підписався на 10, 15-20 відсотків фінансування. Але завдяки тому, що ми маємо таких потужних партнерів, зразу ж іде комунікація з іншими елементами світової фінансової інфраструктури. Private equity, хедж-фонди, пенсійні фонди, інфраструктурні фонди, IFIs і так далі, яким кажуть, дивіться, є такий проєкт, от ми там пропонуємо вам взяти участь, в тому числі заробити. І от тут якраз на цьому етапі відбуватиметься мобілізація приватного капіталу на рівні проєктів і на рівні сегментних субфондів. Що таке сегментний субфонд? Коли є у вас велика кількість однотипних проєктів, наприклад, в зеленій енергетиці, чи, наприклад, у виробництві там, я не знаю, деревини, ну будь-які, чи виробництві хімії, тоді ці всі проєкти консолідуються в певний субфонд. І вже цей блендінг може відбуватись не на етапі конкретного проєкту, а на етапі субфонду. Але я думаю, якщо це цікаво, ми ці презентації вже показували і міжнародним партнерам, і багатьом фінансовим інституціям. Я думаю, що на цю тему ми можемо провести окрему прес-конференцію, де я прям покажу в графіках, в схемках, в моделях, як це все працюватиме. Добре, зараз піду Сунко, потім фінансовий клуб, будь ласка. Наталія Лазарович, Бігус.Інфо. Чи ви особисто сприяли тому, щоб будь-яка з компаній отримала можливість відновлювати пошкоджені об'єкти війною на території Київської області? Ні. І не тільки на Київській області взагалі. І по всій Україні? По всій Україні. І не будуть цього робити. Дякую. Не знаю. Руслан Чернович, фінансовий клуб. Я взагалі не розумію, про що питання, ну окей, ладно. Ростислав, ви сказали про те, що 200 мільярдів, еквівалент 200 мільярдів доларів арештовано російського майна. Чому, хто заважає почати продавати це майно, і хто це має зайнятися, і коли ми можемо побачити ці гроші в Україні, які ми могли піти на відновлення? Дивіться, це не майно. По-перше, це є ліквідні активи, тобто це є гроші і еквіваленти грошей, тобто ліквідні цінні папери. Давайте просто зрозуміємо, в чому є фундаментальна проблема. А фундаментальна проблема полягає в тому, що це є суверенні активи. І на суверенні активи розповсюджуються певні міжнародні правила і законодавство, так званий суверенний імунітет. Якщо в односторонньому порядку
відбудеться стягнення суверенних активів однією юрисдикцією, іншою юрисдикцією, тоді піддається під сумнів взагалі вся архітектура і правила функціонування, скажімо так, міжнародної фінансової системи. Ну і, скажімо так, те, про що бояться найбільше два основних фінансових центри – емітент долара і емітент євро. Що і євро, і долар втратять роль резервної валюти, оскільки всі країни, всі 200 країн зі свого світу, які тримають там резерви, перестануть цьому довіряти, бо розумітимуть, що в будь-який момент в силу якихось дій, зрозуміло, що війна – це і агресія, це є достатня причина, але поставте себе на місце там, я не знаю, якоїсь азіатської країни, там, африканської країни, там, латиноамериканської країни, ще якоїсь. Вони подумають, чи це робити. І це може здійснити певний підрив фінансової, скажімо так, системи. Про це бояться наші партнери. Ми не боїмось. Бояться наші партнери. Тому вони хочуть знайти правильне юридичне підґрунтя, як це зробити. І я зараз закінчу. І насправді, давайте так, мета нашої ж держави яка? В кінці кінців ці кошти отримати. Неважливо як, конфіскувати, добровільно і так далі. Отримати і отримати якнайшвидше. Ми зараз закінчуємо дизайн деяких фінансових інструментів, які потенційно можуть дозволити отримати ці кошти швидко. Не в лобову, а через певні проміжні кроки. Як вони будуть виглядати, я, на превеликий жаль, не можу поки що сказати, тому що це є такий елемент фінансової інженерії, який потребує погодження дуже багатьох суб'єктів. Але я дуже сподіваюся, що протягом декількох місяців ми зможемо це показати. Зараз ідуть консультації із нашими партнерами, із найбільшими банками, які допомагають, скажімо так, змоделювати ці інструменти, для того, щоб ми отримали ці кошти не через 15 років, а вже найближчим часом. Допоки в правовому полі йде процес їх стягнення або отримання репарацій. А хто саме в ФРС і Європейському Центробанку приймає рішення, які будуть? Це не ФРС і не Європейський Центробанк, це є цілий набір інституцій. Це є, якщо говорити про Європу, це є Єврокомісія, в тому числі декілька суб'єктів Єврокомісії. Це і позиція Європейського Центрального Банку, що стосується Сполучених Штатів, це не лише ФРС, це Трежері. Там є десятки суб'єктів, це і Міністерство юстиції, багато інших, які залучені в цей процес. Іде доволі складна, кропітка робота, але повірте, ми зараз працюємо над певними інновативними інструментами, які дозволять не чекати там роки чи десятки років для того, щоб отримати ці кошти. Тому що ми розуміємо страхи наших партнерів, ми можемо тиснути, але і, можливо, навіть ми доб'ємося свого, але можемо спровокувати певні інші негативні наслідки для нас. Для нас мета – фізично отримати кошти. І ми працюємо над інструментом, як їх отримати якнайшвидше. Ніна Явоцька, Інтерфакс Україна. Пане Ростиславе, скажіть, будь ласка, як ви бачите далі, що робити з тими 8 обленерго VS Energy, Мін'юст добивається зараз їх конфіскації, що далі у держави Україна буде з цим робити? Це перше питання. І друге, яким ви бачите перспективи погашення боргів перед ВДЕ на фоні оцих надобітних планів з розвитку зеленої енергетики? Перше, наскільки я знаю, там не 8, там менше цих обленерго, я не пам'ятаю, чи 5, чи 6. Ви знаєте, що держава створила холдингову компанію «Українські розподільчі мережі», яка консолідує у собі елементи цієї критичної інфраструктури, так звані обленерго. Вже близько 6 державних по пам'яті є там. І безумовно, якщо буде завершений процес стягнення, то тоді вони теж будуть консолідовані в цей холдинг. З точки зору ефективності, якості управління, прозорості і логіки для держави. Да? Це перше питання. Друге питання щодо боргів. Я думаю, тут треба розвести дві частини. На превеликий жаль, в нашій державі були прийняті певні неправильні рішення по моделі функціонування ринку зеленої енергетики роки тому, які призвели, власне кажучи, до тих наслідків, які ми зараз пожинаємо. І тому дуже часто на зелену енергетику дивляться на якусь таку дорогу, неефективну, субсидовану. Цю зелену енергетику, яку ми бачимо і яку будує зараз весь світ, це зелена енергетика без жодної гривні субсидії з боку держави. Тому що зелена енергія правильно побудована і правильно спроєктована, це є найдешевша можлива енергія в світі. Є такий термін, який називається levelized cost of energy. Що він означає? Це означає
зважена вартість електроенергії. От якщо ви порівняєте, візьмете будь-які аналітичні дослідження, найвідоміші у світі це компанія Lazard робить, да, і порівняєте levelized cost of energy зеленої енергії, атомної енергії, газової енергії, там, теплової генерації, то побачите, що зелена енергія в рази дешевша, аніж будь-який інший вид генерації. Тому що цей показник враховує і амортизацію, і вартість капіталу, і операційну собівартість, і сировину, і так далі. Тому ми бачимо надзвичайно великий природний потенціал в Україні для розвитку зеленої енергії. І бачимо, як побудувати модель без субсидій, а дійсно дешевої зеленої енергії, як для України, так і для всього європейського континенту. А що стосується боргів, які накопичені за попередні періоди, і тих зобов'язань, які взяла держава вже, ну, будемо балансувати якось, будемо якось, напевно, реструктуризовувати, але в кінці кінців це є питання довіри. Да? Якщо ми кинемо одних інвесторів, то інші інвестори, напевно, не прийдуть на об'єми в 10-100 раз більше, які ми хочемо. Тому, ну, якось цивілізовано будемо вирішувати цю проблему. Да? Точно цивілізовано. Я не можу сказати, погасимо в такі-то сроки, але точно це повинно бути прозоро і комфортно для інвесторів, щоб була довіра до держави. Павло Калашник, Forbes. Хотів запитати про цей фонд розвитку, який ви згадували, і ви сказали, що там і BlackRock, McKinsey, JP Morgan, що вони будуть консультувати, і потенційні партнери. Чи вірно я розумію, що ці фонди готові тільки консультувати, і які шанси, що вони стануть партнерами? Бо, ну, у їх деяких комунікаціях в Україні проскакувало таке, що вони не тільки консультанти, але самі фонди, схоже на те, що не дуже хочуть бути чимось більшим, ніж консультанти. І чи правильно я прочитав, що цей фонд запрацює тільки після війни, і якщо так, то чим він займатиметься і чи займатиметься зараз, поки війна триває? І ви вже згадали, вибачте, що довго, про ці кошти, які ми хочемо забрати російські за кордоном. Ви сказали, що у Лондоні була домовленість щодо отримання доходів від активів Росії. Хто конкретно про це сказав і про які саме домовленості йдеться? Давайте по порядку. Скажіть, будь ласка, а ви вірите в те, що такі організації, як там Morgan Stanley, Blackstone, BlackRock, JP Morgan, філантропи? Ну, вірите чи ні? Я не вірю особисто. А тоді виникає наступне, просто я намагаюся переконливо, аргументовано вам відповісти. Тоді виникає питання, а навіщо їм алоковувати величезні команди, тому що насправді там по десятку людей з кожної сторони, от 100% працює над цим проектом в Україні. Кожна людина там отримує, ну, доволі великі зарплати в сотні тисяч доларів в рік. Навіщо їм вкладати ці ресурси? Ну, вони ж не філантропи. Ну, такий собі піар. Я, наскільки ми бачимо це все, це є двоступінчата логіка прийняття рішень. На першому етапі вони хочуть пощупати, зрозуміти, проаналізувати. Тому заходять як консультанти. Якщо дійсно, але в них є гіпотеза, що тут дійсно є великі можливості в одному, другому, третьому сегменті. Якщо в процесі цієї підготовчої роботи там протягом півроку-року вони дійсно відчують, що ці можливості є, і що країна робить там правильні реформи, щоб ці можливості розкрити, то особисто я впевнений на 100%, не на 99%, що вони зайдуть і своїми фондами в ці проекти. От якраз в форматі те, що я пояснював, блендінгу фінансування проєктів. Чи є зараз від них комітмент, тобто зобов'язання формалізовані, що вони дадуть свої гроші? Ні. На сьогоднішній день є зобов'язання, що вони нададуть нам підтримку в структуруванні цих фондів. І є опціон для них, теж неформалізований, але вони це розуміють, прийняти участь в цих проєктах. А далі все залежить від того, як ми переможемо в війні, коли ми переможемо в війні, які реформи ми зробимо, яка буде геополітична, геоекономічна розкладка. Буде дуже багато факторів від цього залежати. Це перша складова. Друга складова – це про терміни фонду. Перші проекти фонду, вони жодним чином не пов'язані з закінченням війни. Але масштабна реалізація проєктів на десятки, сотні мільярдів доларів, те, як ми дійсно бачимо в нашій стратегії, ну, об'єктивно, можливо, лише після закінчення війни.
Ну, тому що жодні військові страховки це не покриють. Тому план наш полягає таким чином, щоб до кінця року цей фонд запрацював, він був юридично правильно структурований, був зібраний перший капітал, були ідентифіковані і визначені перші проекти для того, щоб відпрацювати модель функціонування. А велике масштабування фонду, воно дійсно в 10, в 100, в 1000 раз, воно можливе буде дійсно після закінчення війни та гарантії безпеки. Дякую. Щодо активів Росії, це було озвучено у виступі президента Єврокомісії, коли озвучувалось комітмент на 50 мільярдів євро. Можна стенограми підняти, там це було сказано. Валеріна Кипалова, телеканал «Фрідом». За результатами конференції в Лондоні Україні вдалося залучити власне значні ресурси, однак процес їх отримання буде залежати від виконання певних умов, від подальшого процесу реформування. Які основні реформи, які наразі впроваджуються в Україні і безпосередньо впливають на зміцнення нашого суверенітету, ви могли би відмітити, можливо, 3-4-5 основних. І друге моє питання стосуватиметься контролю власне за наданими грішми, тому що Україна на цій конференції презентувала систему управління відновлення DREAM. А Європейський Союз оголосив про те, що його програма надання грошей, вона включає власні правила контролю власне за використанням цих грошей. Відтак, поясніть, будь ласка, як відбуватиметься моніторинг і звітування щодо виконання плану відбудови України. Дякую. Ну, дивіться, давайте з кінця почнемо, напевно. Що стосується моніторингу, є ж різні, скажімо так, слої і рівні контролю. Да, те, що запропонувала агенція з відновлення в системі DREAM, це стосується певної категорії проєктів і певної глибини аналізу і контролю. Безумовно, що донори, кожен з донорів бачить якусь свою систему контролю, зазвичай вона більш така верхньорівнева, не бачу жодних протиріч, щоб коли з одного боку контролюється напрямки використання коштів, з іншого боку контролюється, як проходять тендери, наскільки прозоро, як закриваються акти. Тобто це все різні слої системи контролю, які просто один одного доповнюють. Не бачу жодних протиріч тут. Друге, що стосується реформ, ну перше можу сказати, що ми як влада самі дуже чітко розуміємо, що потрібно змінити для того, щоб держава була привабливою для бізнесу. Ми це доволі детально презентували в Лондоні, навіть є презентація, наскільки я знаю, в відкритому доступі, це можна подивитись. Давайте йти по компонентах. Перше. Правоохоронна система, судова система. Ну, судова система, мабуть, найскладніше питання, тому що там, очевидно, ні в кого немає прямої легкої відповіді. Є напрямки, в яких ми плануємо зараз і бачимо рухатись. По правоохоронній системі я частково сьогодні вже відповідав. Це починається з консолідації, скажімо так, контакту в одне вікно і подальшою максимальною цифровізацією взаємодії з правоохоронними органами і глибинною зміною законодавства, яке дає підстави для порушення тих чи інших кримінальних справ. Другий блок – збільшення ролі приватного сектору в економіці. Ну, ви бачите ту приватизацію Прозоро, яку ми розпочали десь півроку тому, незважаючи на війну, прозорість процесу, результати аукціонів, я думаю, що ні в кого не викликають жодних питань, і ми лише рухатимемось далі в даному напрямку. Зі збільшенням ролі приватного сектору дуже важливо посилювати роль регулятора як держави, зменшувати роль як власника і оператора, але посилювати роль регулятора. Тут є три основні складові. Це є регулювання ринків електроенергії, регулювання ринків цінних паперів і регулювання ринків з точки зору антимонопольного законодавства. Що стосується НКРЕКП, нещодавно був прийнятий закон, так званий РЕМІТ, який дійсно приводить до фактично всіх європейських стандартів, як з точки зору повноважень, можливостей, так і відповідальності енергетичного регулятора. Тепер виникне питання, наскільки існуючий склад комісії компетентний і адекватний до тих повноважень, які вони отримали. Особисто в мене є дуже великі запитання, особливо чи враховуючи ці рішення, які приймались останнім часом. От там, взяти і на користь обленерго, і на користь водоканалів, і по встановленню прайскепів і так далі. Але я думаю, що це буде якесь там, напевно, спільне рішення, подивимося по цьому регулятору. Далі, антимонопольний.
комітет. На сьогодні є розроблений законопроект, він знаходиться на другому читанні, 5431, який теж приводить повноваження антимонопольного комітету до найкращих європейських стандартів. Я все-таки сподіваюся, що остаточні правки і рішення будуть прийняті в найближчі тижні, і протягом місяця цей законопроект буде проголосований. Регулятор ринку цінних паперів. Знову ж таки, є законопроект, розроблений, знаходиться на другому читанні, залишилось до 10 дискусійних пунктів там. Я теж сподіваюся, що в найближчі місяці ми врегулюємо і приймемо. Третій блок – податки. Ну, ми, здається, вже багато про це говорили, я не буду зупинятись. Під час війни ми доволі обмежені в будь-яких змінах. Важливо, щоб до кінця війни була розроблена і погоджена повністю концепція, написані законопроекти, і ми запровадили податкову реформу зразу ж після закінчення війни. Четверте – запуск бізнесу. Сьогодні Україна вже, напевно, одна з перших в світі з точки зору простоти юридичного відкриття бізнесу. Все це робиться в онлайн протягом кількох годин. А от з точки зору дозвільних процедур, дозвільних процедур для фізичної побудови об'єкту, неважливо, чи це якась фабрика, чи це невеликий цех, чи це невелика будівля, чи будь-що, ми, напевно, одні з останніх в світі. Це стосується і земельних відносин, тому що для того, щоб будь-що побудувати, що потрібно? Земля, мережі енергоресурси, муніципальні дозволи, екологічні дозволи, ну і остаточно дозвіл на будівництво. От якраз в останньому держава зробила надзвичайно великий прогрес за останні роки з точки зору прозорості і цифровізації. Це про це навіть кажуть всі забудовники. Зараз працюємо над землею, над доступністю землі і функціональним використанням землі. Зараз починаємо працювати над підключенням до мереж, електроенергія, вода, газ. І після цього зразу працюватимемо над екологічними дозволами. Плануємо, що протягом найближчого півроку ми все-таки зможемо створити умови, а коли побудувати будь-який об'єкт в Україні, так само буде одним з найпростіших, як відкрити компанію в Україні. Є ще декілька напрямків, але знову ж таки, я зараз буду 10 хвилин відповідати на це запитання. В Лондоні була ціла панель, фактично годинна, присвячена цьому питанню, де ми доволі детально з партнерами це все розбирали. Дякую. Сорі за русский, Игорь Москвич, «Зеркало недели». Когда готовилась конференция Лондона, то в ней были документы о приросте ВВП 9%. Откуда взялась цифра 20%? Второе. Я не видел ни одного человека, которому ваша конференция характеризовалась словом «меньше, чем утопия». Слово «бред» и прочее приводить не буду. Зачем это было делать? Там противоречат пункты один другому. И прочее. С другой стороны, вы совершенно правильно сказали про фонд УДФ. Там все нормально, там совершенно другие цифры, там значительно более реально, в том числе и по энергетике, и по прочим. Почему получилось так, что делегация привела несколько взаимоисключающих документов, и кому они презентовались? Вы презентовали людей, которые заработали деньги, которые могут анализировать, тем более у вас есть личный опыт, как привлекать инвестиции, и вы прекрасно понимаете, что каждая цифра потом проверит. То есть красивыми картинками это не ограничится. Зачем это было делать? Да, ну давайте я не буду коментувати суб'єктивні оцінки, да, це не має жодного смислу. Особисто можу сказати, що перше, жодного протиріччя в презентаціях немає, тому що Ukrainian Development Fund – це лише невеликий кусочок фінансування всієї програми розвитку України. Це не означає, що це буде якась монопольна, ексклюзивна структура, яка буде фінансувати всі ці проекти. Тому абсолютно вірно, оцей портфель, який ми бачимо зараз навколо UDF, ну це, напевно, там 10-20% загальної програми відбудови, яку ми бачимо, що буде запроваджена, реалізована в Україні. Друге, ці цифри і ці проекти, які показані, вони народилися дійсно від глибокого фундаментального аналізу тих трендів, які є в Європі, на континенті, в різних сегментах. І ці цифри, які були презентовані міжнародним партнерам, отримали абсолютну і повну підтримку як в бізнес-середовищі, так і в політичному середовищі. І вони відповідають дійсно тим можливостям і потенціалу, які є в нашій країні. Те, що в Україні, на жаль, не реалізовувались справді масштабні проекти протягом цих 30 років, і, на жаль, дуже багато людей не здатні мислити відповідним масштабом, ну, це є проблема, напевно, наша внутрішня,
а не проблема того, що ми не можемо розкрити цей потенціал, який дійсно повністю підтримують міжнародні партнери. Андрій Самофалов, НВ. Невелике уточнення все-таки по фонду розвитку. Ви самі сказали, що є проблема зі страхуванням, да, там, військових ризиків. Тобто як цей фонд там буде, ну, страхувати ризики сам? Чи це буде хтось інший? Чи, ну, як це буде працювати? Да? І чи це таки буде після війни? Да, бо впродовж війни незрозуміло. Це перше питання. А друге – це уточнення стосовно державного управління компаніями, які, ну, чи то націоналізують, чи то які підпадають під санкції. По енергетиці зрозуміло. А зараз ідуть процеси стосовно металургійних компаній, є вже санкції відносно акціонерів «Запоріжсталі», є арешт акцій «Запоріжсталі», «Мітінвеста», є санкції стосовно акціонерів Криворізького залізорудного комбінату. Процеси відносно Полтавського ГОКу можуть завершитись теж специфічно. Да? І чи буде держава створювати, ну, такий аналог по управлінню металургією, чи це піде на фонд держмайна, чи на АРМУ? І, ну, уточніть, от Миколаївський гліноземний завод, він, ну, буде працювати, не буде, і в якій структурі? Дякую. Давайте, да, декілька запитань. Почну з кінця, мабуть. Остаточного рішення щодо того, як буде там функціонувати вся модель управління, ще немає. Але що можна сказати точно? Точно, що всі активи збиратимемо в профільні холдинги. Чому? Тому що це якість управління, це концентрація компетенцій, це синергії в закупках, в продажах, в технологіях і так далі. Незалежно від того, який це сегмент є, там, чи металургійний, як ви казали, чи енергетичний, чи там будь-який інший. Тобто це буде базове правило, і от ми, до речі, дуже чітко бачимо це на прикладі лісового, по суті, там лісової компанії, де є величезні синергії зараз, да, і шикарні результати, там буквально за півроку роботи фундаментально змінилась там ефективність роботи, хоча потенціал ще більший насправді. Далі питання, де знаходитимуться ці всі профільні холдинги. Це є ще відкрите питання. Зараз ми разом з Фондом державного майна, з міжнародними консультантами готуємо проєкт по так званому фонду національного багатства або там національні якісь управляючі компанії, яка, власне кажучи, як такий великий державний холдинг зможе сконсолідувати і дійсно якісно управляти тими активами, по яких буде прийнято рішення залишити в державній власності, а не віддавати на подальшу приватизацію. Тобто в профільні холдинги ми забрали, а питання далі, де вони повинні знаходитись, щоб з ними знову ж таки професійно хтось управляв. Це що стосується другого питання. Тобто немає по металургії. Нафта зрозуміло, енергетика зрозуміло, а куди це? Ну так буде створено по металургії тоді. Ну це ж не є проблема. Я ж кажу, рішення немає поки що остаточно створити. Будуть вилучені ці активи, там буде вилучено декілька активів, значить буде смисл якось їх консолідовувати. Буде один актив, будемо дивитися, де є оптимальне місце з точки зору його знаходження. Це ж, ну, це ж все-таки ще процес іде, там і суди повинні бути, і процес передачі повинен закінчитися. Я думаю, що це займе ще декілька місяців. А перше питання було щодо військових ризиків, як це буде. Знову ж таки, давайте розділимо. До закінчення війни і після закінчення війни. Фонд почне реалізовувати проекти до закінчення війни. І почне до закінчення війни. Да, перші пілотні проекти. Те, про що я чітко сказав. Для того, щоб відпрацювати модель і механізм. Сам фонд поки що не має плану, що буде займатися страхуванням військових ризиків. Це не є його основною функцією. Хоча я не виключаю, що якийсь такий продукт в підсумку буде розроблений. Це ж, ну, еволюційний процес, це ж не то, що ми взяли готову якийсь механізм і ним працюємо. Це ж, ну, в процесі побудови дизайну і архітектури відбувається цього всього. Зараз таких планів немає. Будемо планувати класичні інструменти, які ми зараз розвиваємо з МІГою і з DFC. Але, можливо, якийсь продукт і з'явиться. А після закінчення війни ми сподіваємося, що справді зможемо масштабувати це все до там відповідних тих цифр, які показані в презентації фонду. А Миколаївський гліноземний? Я не знаю. Статус відверто, чесно. Не готовий. Ярослав Вінокуров, «Економічна правда». У мене два уточнення з приводу кешлес. Перше, ви згадували про «Укрпошту». Чи означає це, що ви підтримуєте і якось сприяєте тому, щоб вона отримала ліцензію банківську або купила банк?
І друге питання, чи уточнення з цього приводу, з приводу цифрових грошей Центрального банку, чи ви якось ведете перемови з НБУ, щоб він якось... ну, масштабував і запускав цей проект. І друге питання в мене було від колег. Як ви оцінюєте зараз роботу Міністерства фінансів, і чи правда, що ви вимагали звільнення двох заступників Марченка? Дякую. Перше, що стосується Укрпошти, я не можу ніяк сприяти чи не сприяти, я можу мати якусь свою особисту позицію. Я бачу, що Поштабанк чи Постбанк – це доволі успішна модель, яка працює в багатьох країнах світу і виконує певну економічну і соціальну функцію. Мережа відділень Укрпошти на сьогодні, вона в рази перевищує там сукупну мережу відділень цих банків і здатна якраз забезпечити покриття 100% населення банківськими продуктами, що критично важливо для, скажімо так, кешлес. Тому давайте не будемо забігати вперед. Я сподіваюся, що найближчим часом будуть прийняті певні рішення, і які дозволять, власне кажучи, реалізувати і розкрити весь цей потенціал. Це перше питання. Друге питання. Що стосується цифрових грошей, кешлес Національного банку? Ну, давайте так. Національний банк – це взагалі ключова інституція, з допомогою якої будуть такі проекти реалізовуватись. Тому, безумовно, що разом з Національним банком ми відпрацьовуватимемо всі ці деталі, цю механіку по запровадженню цього механізму. Тобто це неможливо без Національного банку. І третє питання, яке у вас було? Не було жодної вимоги. У нас постійно йдуть дискусії по тих чи інших людях, по їх ефективності, по їх результативності і не лише по Міністерству фінансів. Пан Шурма, в мене уточнення по поводу фонду багатства. Про це казали ще, коли Вітренко був в «Нафтогазі», що буде створити фонд національного багатства. Уточніть, будь ласка, чи яке бачення, що це буде? Він буде об'єднувати компанії незалежно від профілю? І, тобто, туди війде металургія, енергетика, яка була, ті, які зараз у фонді держмайна, чи де ще? Це перше уточнення. І друге, стосовно умови МВФ по наведенню ладу у управлінні оператора ГТС. Зараз є законопроект в Раді, строк виконання вже майже надійшов, случилося, коротше. В июле они должны были сделать вот это, изменить структуру корпоративного управления, но в результате ничего нет. В Верховной Раде законопроект об объединении. И почему это нужно решать этот вопрос через законопроект? Неужели это нельзя сделать решением Кабинета министров? По-моему, можно. Ну, и как, чем закончится этот процесс? Значит, ну, я за Верховную Раду не можу там відповідати, да, повністю. Є ж все-таки велика кількість депутатів. Значить, закон чому потрібен? Тому що, на жаль, немає правового механізму приєднання акціонерного товариства до товариства з обмеженою відповідальністю. Просто наше корпоративне законодавство цього не дозволяє. Зробити це інакше неможливо. А змінити? Змінити що? Форму управління вначалі одної контори? Поставимо під ризик сертифікацію. Тобто нам ж, дивіться, ну всі механізми, все аналізувалось, розбиралось і, повірте, вибрали найпростіший шлях. Найшвидший і найпростіший шлях. Відповідний законопроект проголосований був в першому читанні декілька днів тому. Я думаю, що він буде прийнятий. Там це абсолютно прозора, зрозуміла, відкрита історія. Ну, можливо, буде якась затримка на місяць, на два там виконання цього пункту, але я думаю, що наші міжнародні партнери бачать, що ми активно і впевнено рухаємося в цьому напрямку.